У Кам'янському фінішував четвертий етап дитячого обласного турніру з футболу. У ньому взяли участь 6 команд. Це школярі з різних куточків Дніпропетровщини від 10 до 13 років. За футбольними баталіями спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. У вирішальному матчі на футбольному полі зустрілися дві найкращі команди. Це учні ліцею номер 19 Кам'янського та школи селища Дніпровського. У фіналі ніхто не хотів поступатися, і юні футболісти віддали всі сили завзятій боротьбі. Долю чемпіонства вирішив єдиний гол Руслана Дрімко. Я йшов з центру, там була подача з вратарської зони. Я пробіг по флангу і забив. Ну і вдарив по воротам. Ми стрімились до перемоги і її отримали. Незважаючи на поразку, не приховує емоції і команда із Кам'янського. Юні футболісти і наставник кажуть, трохи не вистачило досвіду. Мені дуже подобалось. Коли я давав паси і коли у нас були хороші моменти, коли ми били повороти. Трошки не вистачило сил, не вистачило досвіду, можливо, у хлопців, у суперників більше. Але показали дуже добру гру. У старшій категорії серед гравців 12-13 років перемогу здобули футболісти Кам'янської школи номер 44. Вони розгромили суперників із рахунками 7-0 та 5-1. Ми доволі зібрані сьогодні, вийшли на поле і грали в пас, тому у нас все вийшло. Перед турніром потренувалися, поотрабатували. Команда у нас дружна, довольна. У підсумку хлопчики вперше на своєму спортивному шляху отримали медалі, грамоти та кубки. Організатори змагань кажуть, цей футбольний турнір може стати початком спортивної кар'єри для школярів. Дитячий футбол – це такий прогресивний і найкомандний вид спорту, найпопулярний в нашому місті. Я думаю, що із цих школьників, дітей виростуть хороші не тільки футболісти, але й хороші хлопці, люди, які будуть на протязі багатьох років займатися спортом. Тепер дві команди – школярі з Кам'янського та Дніпровського – візьмуть участь у п'ятому фінальному етапі футбольного турніру області. Його проведуть на початку літа у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».